Україна готова до діалогу з Росією, але вже не з цим президентом. Про це заявив Володимир Зеленський після засідання РНБО. На ньому ухвалили історичне для нашої держави рішення. Заявку на вступ до НАТО у пришвидшеному порядку підписали президент Володимир Зеленський, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Глава держави переконаний, Україна вже довела свою сумісність зі стандартами блоку на полі бою і де-факто пройшла свій шлях до Альянсу. Тож тепер потрібно закріпити це юридично, а це потребує консенсусу всіх країн-членкинь НАТО. Як світ реагує на заяву України, розповість Ольга Ковальчук. Історичне рішення. Україна подає заявку на вступ до НАТО у пришвидшеному порядку. Наша держава вже є невід'ємною складовою євроатлантичної безпеки, переконаний глава МЗС Дмитро Кулеба. І зараз саме Україна захищає її. Чим і доводить своє право на приєднання до Альянсу. Де-факто ми вже пройшли свій шлях в НАТО. Де-факто ми вже довели взаємосумісність зі стандартами Альянсу. Вони реальні для України, реальні на полі бою і в усіх аспектах нашої взаємодії. Безпека не має альтернатив, але потрібна рішучість, щоб гарантувати її. Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО. Але для того, щоб стати членом Альянсу, Києву потрібна згода всіх членів блоку. Про свою підтримку вже заявили країни Балтії та Канада. Переконані, наша держава зміцнить військовий блок. Як я вже казала, ми вважаємо, що Україна має бути членом НАТО. Таку позицію ми відстоюємо уже понад десятиліття. І ми віримо в політику відкритих дверей. Балтійські друзі України повністю підтримують якнайшвидше прийняття її до НАТО. Сміливість України, яка надихає, може лише зміцнити наш союз. Стриманіші заяви лунають від Сполучених Штатів. У Вашингтоні наголошують, підтримують політику відчинених дверей для всіх країн. Однак для вступу до Альянсу існує процес, якого мають дотримуватися всі претенденти. Нині ж у Вашингтоні надають пріоритет реальній підтримці українського народу у боротьбі проти російських загарбників. Сполучені Штати десятиліттями чітко заявляли, що ми підтримуємо політику відчинених дверей для НАТО. Будь-які рішення щодо членства в НАТО ухвалюються між 30 союзниками та країнами, які прагнуть приєднатися. Зараз ми вважаємо, що найкращий спосіб для нас підтримати Україну – це практична підтримка на місцях в Україні і що процес вступу слід розпочати в інший час. У цьому переконаний і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він наголосив, Україна має повне право подавати заявку на членство до Альянсу. Однак зараз найважливіше завдання – це забезпечити українців зброєю, щоб вони могли захистити себе від Росії. Кожна демократія в Європі має право подати заявку на членство в НАТО. Ми поважаємо це право, двері Альянсу відчинені. Члени НАТО на саміті в Мадриді чітко заявили, що поважають право України обирати власне майбутнє. Рішення про вступ мають ухвалювати консенсусом усі члени Альянсу. Проте зараз ми зосереджуємося на негайній підтримці України, щоб вона могла захистити себе від жорстокого вторгнення Росії. Це головний фокус союзників. Щоб стати членом Альянсу, країна-претендентка має виконати план дій щодо членства. Однак, як засвідчив досвід Фінляндії та Швеції, цей етап можна пропустити. Нині ці країни перебувають на фінальній стадії вступного процесу – ратифікації договорів всіма учасниками блоку. Для України ж наступний крок – це запрошення приєднатися до Альянсу, яке мають погодити всі члени організації. А поки наша держава очікує консенсусу, президент Зеленський пропонує втілити гарантії безпеки, викладені в Київському безпековому договорі. Ольга Ковальчук, 5 канал.